До нашої студії завітали Ілія Зілінський, учасник бойових дій, голова спілки військових добровольців, і Олександр Канібор, учасник бойових дій та художник. Вони, власне, співорганізатори цього заходу, про який ми будемо дізнаватися, а саме патріотичного форуму «Межа безпеки». Доброго вам ранку. Доброго ранку. Трішечки про сам захід. Що це за захід, хто буде на цьому заході? І форум – це зазвичай просто спілкування. В даному випадку це буде спілкування чи ні? В даному випадку це буде і спілкування, і більше, ну, це буде, як можна так сказати, культурно-стратегічний форум. Ми його так собі обізначили, тому що, ну, зараз дуже багато викликів для суспільства. Вони не лише на фронті, вони і тут, в громадському секторі, вони і в культурі, вони і взагалі в повсякденні, в інформаційному просторі. І зараз вкрай необхідно на ці виклики розуміти, як реагувати взагалі. Тобто, ну, наша позиція, що, ну, от проходить, да, така... Що мається на увазі ці виклики? Виклики, ну, це виклики нашій державності, можна так сказати. Вони, ну, ні для кого не секрет, що є розхитування в нашій державі зараз. І багато патріотичного середовища, воно зараз, ну, має такий, знаєте, стан розбрату, тому що, ну, кожен там починає цькувати один одного, я тобі казав, що так буде. Ну, знаєте, от такі всі побутово-політичні розмови. Ось. І, ну, наша мета все ж таки якось соціум цей об'єднувати, тому що, ну, мета в нас та одна при цьому всьому. І от треба якось реагувати на ці виклики. Ми на цьому форумі будемо говорити, як, в принципі, на них можна реагувати. Ну, а шлях реагування на них для нас максимально простий. Це просто кожен займається своєю справою і не забуває, яка ідея, яка мета перед ним стоїть. Тобто викладач викладає, несе культуру в маси, там, не знаю, студент, ну, він живе, горить, він життям, а не просто там просиджує. Повинен бути активний соціальний якийсь поштовх від молоді. Ну, про військових, я гадаю, не треба розповідати, що їм робити. Вони це прекрасно розуміють, що їм робити. Ну і так далі. От, щоб менше люди займались не тим, чим треба, і витрачали свій час, якого може бути і замало, на те, щоб сваритись один з одним. Чому має таку назву «Межа безпеки»? Ну, межа, вона, знаєте, от як і ці виклики, вони всі є, ну, мають свою межу, тобто за якою є втрата державності, втрата якоїсь там, ну, не знаю, стратегічна позиція. Я доповню, фактично межа для кожного громадянина своя проходить. І щоб ми собі її встановили в своїй голові, зрозуміли, де оця межа, яку переступати, ну, ми не можемо. Не маємо права. А в разі її переступлення, звичайно, ми можемо ризикувати втратою насправді того світу, в якому ми є, в цьому, України, в цього громадянського нашого, наших правил, якщо ми, звичайно, що я маю на увазі, коли Служба безпеки ігнорує, наприклад, виклики, які сугуб в її полі реагування, і коли поліція там ігнорує, наприклад, і свою там якусь частину роботи, коли і так далі, і тому подібне. Тобто, коли в політичному аспекті ми поступаємося своїми інтересами, оце та межа, яку наше громадянське суспільство, все активне, від військового до волонтера, до громадських діячів, мають насправді контролювати і тримати в першу чергу для себе, і тим самим не давати ці межі перейти тим, хто їх хоче перейти. Тому, ну, така назва. Що буде на цьому заході? Тому що бачимо, що, ну, в афіші заявлено, що будуть виступи істориків, діячів культури та презентація книги. Дивіться, так, першу чергу це буде презентація книги Левченко. Лариса Леонідівна нещодавно видала другий том «Миколаївщина в роки революції», 100 років революції, коли було. Дуже цікава книга, я її вже мав честь дивитись і читати, і дещо допомагати в її створенні. Так. І що в цій книгі? В цій книгі архіви, які намагались постійно перекрутити, бо брак інформаційного простору, знову ж таки, ми не знали тієї історії, як було насправді, ми не знали, що навіть 100 років тому
активно вже працювало українське середовище, різні комітети, і люди були готові, що матроси, яких там ми звикли бачити революціонерами з червоними прапорами, не такі вже червоні і були, бо вони теж підтримували Україну, і їм теж ця ідея подобалась. Ну от про це все буде ця книга, вона вже є, ми її, ну, Лариса Леонідівна пообіцяла її подарувати військовим частинам нашого Миколаївського гарнізону. І розкаже про неї, бо презентації ще не було. Далі в нас за планом, можливо, ви чули вже, що меч знайшли в під Южноукраїнськом. Ми розмовляли з краєзнавчим музеєм. Вони дали добро на презентацію цього меча, але є свої нюанси, через які це може не відбутись. Тому що зараз меч знаходиться на експертизі, і вони планували вже якусь роботу, яку вони зроблять, показати з цим мечем. Бо цю унікальність її треба обґрунтувати, розказати, що це, як це. Експертиза затягується, і тому, можливо, ще сьогодні це буде вирішуватись, якщо не встигнуть, можливо, презентація дуже перенесеться. Дуже мало часу просто. Ну так, да, просто що нема сенсу показувати шматок заліза і ржавого, і без якоїсь там обґрунтування його унікальності. Тому ми, можливо, з цим пізніше трошки зробимо. Ну і спеціальні гості. Це буде, вон, все написано на афіші, Лесь Подерв'янський та Андрій Гегерт. Андрій – командир 8-го батальйону УДА. Ну, Леся, мені здається, і не треба представляти, всі так розуміють. Сатирик, комік, а ще й талановита людина, художник з дуже багатим таким. Пане Олександр, ви також будете виставляти свої картини? Покажете чи ні? Картини не буду виставляти, але буду один із співведучих цього заходу. Така ця ініціатива, саме таких формів, таких ініціатив, вона має собі на меті насправді об'єднавчого такого характеру всіх на всього активної частини суспільства, українців, громадян, щоб ми зустрілись, побачились, поспілкувались, поговорили, відчули цю енергію, якою ми дихаємо. Це важливий момент такий. Кого чекаєте на заході? Кого хотілося побачити? Звичайно, що однодумців, але все ж таки, якщо прийдуть ті, хто навпаки, буде зовсім. Ми ж для цього це і робимо в форматі форуму. Ми хочемо спілкуватись, а не просто там робити якийсь спіч. Тому будемо всіх раді бачити, як і противників, можливо, якусь істину вони для себе приймуть на цьому заході. А може навпаки вдасться їх змінити їхню думку, скажімо так. Ну я ж про це і кажу, що можливо хтось змінить свою думку, все ж в діалозі. Чи є якісь вікові обмеження? Та ні, немає. Ніяких вікових обмежень нема, всі можуть прийти. Лесь Подерв'янський буде сатиру свою таку для широкої аудиторії підібрану, так що не лякайтеся, можете приходити, все буде досить чемно і культурно і в рамках. Давайте ще раз запрошуємо наших глядачів, а саме захід відбудеться 17 грудня о 18:00 в концерт-холі «Юність». Ми вже трішки більше про нього знаємо. Дякую вам, що ви до нас завітали, дякую, що розповіли нам, привідкрили завісу. Я переконана, що багатьох ми зацікавили, і у кого буде можливість, і у кого буде бажання патріотично провести вечір вівторка, чому б не завітати? Так, приходьте, всім будемо раді. Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії були співорганізатори заходу Олександр Канібор та Ілля Зелінський.